Напівпорожня зала, напівнаповнений порядок денний та гучні заяви. Парламент продовжує традицію. По середах нардеп зазвичай не влаштовують законодавчих баталій. На чому сьогодні обранці акцентували увагу, про це в наступному матеріалі. У першу чергу в сусідній залі згадують День свободи та гідності. Хвилиною мовчання вшановують пам'ять загиблих на Майдані. Оголошую хвилину мовчання. Наші барикади просто перенесені з Інститутської і Грушевського в Широкіно, в Станицю Луганську. І там зараз наші хлопці кожного дня захищають Україну і захищають весь вільний світ, як ми захищали Майдан 5 років тому. Низький уклін і вічна слава полеглим героям Небесної Сотні. У кожній фракції не оминають увагою сьогоднішній день. Підсумовують і те, що вдалося зробити за 5 років, і те, чого не вдалося. Тепер ми чітко розуміємо, ми інтегруємося в західний світ. За ці 5 років дуже багато для цього зроблено. Це і безвізовий режим, і угода про асоціацію, і товарообіг з Європою. Тільки там 10% населення стало жити краще, 90% населення перетворили на жебраків. 3 рази падіння національної валюти, закриття цілого ряду підприємств, втрата територій. Оце все наслідки 5-річного панування сьогоднішнього режиму. І тому завдання змінити його якомога швидше. І головне, не повторити чергового перевороту, тому що будь-який переворот – це відкидання країни назад. Люди вийшли за гідність, за Україну. А що отримали взамін? А взамін отримали приниження. Приниження бідністю. Гідність – це жити достойно. Гідність, за що боролися українці 5 років тому і продовжують сьогодні боротися, захищаючи країну. Це достойні зарплати. Це достойні пенсії для ветеранів і пенсіонерів. Це сильна економіка, щоб були гроші на армію, на оборону, на соціальну політику, на підвищення добробуту кожного українця. Ну а далі порядок денний. Щоправда, зала напівпорожня, а на розгляді єдиний законопроект, який дозволить тим, хто живе на тимчасово окупованій території України, реєструвати шлюб у день подання заяви. Ми з вами маємо проявляти гідність і відповідальність за тих людей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях Криму, Донбасу. І тому, колеги, сьогодні, коли ми зробимо подарунок тим громадянам України, які приїдуть і впродовж 1 дня, а не місяця, зможуть одружитися, створити власну сім'ю і в такий спосіб відчути підтримку держави Україна. Проте усі ці добрі наміри не вдалося втілити у життя. У Раді не було кому голосувати. Середа у нардепів наполовину вихідної, і сьогодні головна робота у комітетах. Перш за все бюджетному, де обговорюють кошторис. Питання субсидій. Якщо в бюджеті на 2018 рік 71 мільярд гривень був передбачений на субсидії, то в бюджеті на 2019 рік подали спочатку 55 мільярдів, тобто на 16 зменшили. Що в нас повернулося до другого читання? Зараз уже по строчці субсидії залишилося не 55, а 35 мільярдів. 35. А 20 мільярдів залишили на нікому поки не зрозумілу монетизацію, коли в грошовій формі будуть фактично комусь видавати гроші, а комусь не видавати. Ми вважаємо, що перед виборами, які будуть наступного року президентські і парламентські, це може виглядати як такий в готівковій формі хабар. Це не бюджет для людей, це бюджет для силовиків і бюджет для наших політиків, які зараз при владі, які йдуть на вибори. Для уряду на сьогоднішній день це головне питання – закрити соціальні якісь моменти, щоб не було гірше під час виборів. І друге – це закрити силовий блок, тому що очевидно, що адмінресурс, який знову ж таки потрібен для виборів, для них сьогодні ключовий. Це є розмінна монета, напевно, з силовими структурами для того, щоб потім це використовувати під час виборчих кампаній. Окрім самого кошторису, Рада має ухвалити зміни до бюджетного та митного кодексів. Все за повною процедурою, тож завтра в Раді планують працювати до ночі. А поспішають так, тому що з'явився шанс отримати черговий кредит. Ми пішли по повній процедурі, і тільки в 6 вечора. Вечора в четвер, тобто завтра, буде завершений період, час відведений для депутатів для внесення поправок. Це означає, що якщо ми хочемо прийняти бюджет згідно процедури, ми мусимо дочекатися того часу. Після того можливі комітети, я думаю, що вони прийдуть швидко і за моїм прогнозом. Безумовно, ніч може бути непроста, але безумовно, якщо ми приймемо бюджет
вечір чи в ніч з 22 на 23 листопада, то це буде своєрідний рекорд. Як тільки бюджет буде прийнятий в тих пропозиціях і рекомендаціях, в тих узгоджених макропоказниках, в тих доходах і витратах, які були узгоджені з нашими міжнародними партнерами, транш від Міжнародного валютного фонду буде наданий зразу. Утім, для втілення амбітних планів коаліції треба знайти депутатську підтримку у вигляді голосів. Катерина Лисенко, Ксенія Первіненко, Володимир Самченко, Вадим Свиридонов. Подробиці телеканал «Інтер».